За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Початок третього Майдану чи добре розіграна вистава? Нічні події на Майдані Незалежності вкотре привернули увагу українців до центру столиці. Все через розгін наметового містечка, встановленого учасниками народного віччя на знак протесту проти дій чинної влади. Ким? Велике питання. Близько 20 нападників в балаклавах з'явилися посеред ночі і буквально за хвилину знищили 6 наметів, встановлених на головній площі країни. Майже не збавляючи темпу, молодики, немов на санчатах, протягнули намети з людьми по землі, після чого зникли так само стрімко, як і з'явилися. Я кричати стала, бо думала, що будуть бити. Вони так швидко зникли, а міліції військових навколо не було. Це схоже на спектакль. Вони вірогідно, що це була зіграна між тітушками, міліціонерами на пару. Ну, в будь-якому випадку, зрозуміло, що протест нікому не потрібен. З одного боку, можна припустити, що під покровом ночі дійсно відбувся такий собі напівсанкціонований розгін. Мовляв, це невелика ціна задля того, щоб зупинити третій Майдан, до якого країна зараз жодним чином не готова. Адже вимагають протестувальники, в тому числі, відставки уряду, хоча й у виключно мирний спосіб. Це попытка повлиять. Ніхто не призиває к вооруженому восстанню, ніхто не призиває ні к якому силовому противостоянию. З іншого боку, постає питання, а чи так же й небезпечні для чинної влади два десятки протестувальників у кількох палатках? Чи можуть вони істотно вплинути на ситуацію? Звісно ж, що ні. Певні підозри викликає й те, що бити протестувальників не стали, лише покатали у наметах. Ще більше невизначеності вніс радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Він не виключив, що акція на Майдані може мати пряме відношення до відео, нібито багатотисячної акції з вимогою відставки президента і уряду, що останніми днями активно поширюються сепаратистами в соцмережах. Думаю, що все це звіння одної цепі, направлені на те, щоб розкачати ситуацію в Києві, акурат в ті дні, коли в Германії проходило собрання лідерів стран «Большої сімерки». Питання викликає й той факт, що митингарі відмовилися писати заяви до міліції, а в їх палатках знайшли купу пляшок з-під алкоголю та шприц. Як би там не було, міліціонери розпочали перевірку і відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство».